Привіт, мене звати Денис Болотов, це новий випуск шоу «Цікаве». Ми повернулися. Почнемо. НАСА випробували неможливий з точки зору фізики двигун М-Драйв. Через місяці і роки спекуляцій, видихів на цю тему, вчені з НАСА опублікували офіційне дослідження-звіт про випробування так званого неможливого двигуна М-Драйв. Звіт був опублікований 17 листопада цього року на сайті Aerospace Research Central. Команда дослідників з NASA Eagle Works Laboratory перевірила гіпотезу про те, як може працювати M-Drive, який створює тягу в замкнутому контурі без вихлопу і порушує власне принципи ньютонівської фізики. Третій закон Ньютона – закон збереження імпульсу. M-Drive або Electromagnetic Drive – це двигун, вперше запропонований до обговорення британським винахідником Роджером Шойєром. За розрахунками Шойєра, така установка може бути настільки ефективною, що доставить космічний апарат до Марсу за 70 днів. Подібні польоти зазвичай займають від 150 до 300 днів. Дослідження і заяви в цій області неодноразово раніше оголошували шарлатанством, і таку фразу не побоялися використати в свій час навіть проти НАСА. Якщо описувати принцип роботи такого двигуна гранично просто, то в ньому використовується магнетрон, який генерує мікрохвильове випромінювання в металевому конусі резонаторів високої частотності. Наявність в замкненому просторі стоячої хвилі електромагнітних коливань призводить до виникнення тяги. Згідно ньютонівської механізації, для появи тяги повинна працювати рівна по силі зворотні реакції, а її тут немає. Двигун випробували на стенді з вимірювальною установкою на базі торсіонного маятника в NASA Jensen Space Center і навіть в певний момент запускали в космос, де також успішно пройшли випробування. Випробування в лабораторії NASA показали, що подібний двигун дійсно здатний розвивати тягу близько 1,2 мілі-ньютона на 1 кВт в вакуумі. На жаль, це поки досить слабкі показники. Двигуни Холла здатні, наприклад, на тягу в 60 мікро-ньютон на 1 кВт. І, власне, навіть у сонячних вітрил тяга більше, але це потенційна розробка, яка ще розвиватиметься і яка, в принципі, має за собою дуже велику базу. Нагадаємо, компанія Ілона Маска SpaceX збирається випустити більше 4000 супутників для надання повсюдного доступу в інтернет і над цим вже активно працює. А на цьому все. Дякуємо вам, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, діліться з новими випусками і чекайте нових випусків. З католицьким Різдвом усіх!